Мені дочка в лікарні, мені треба до неї поїхати. А де в лікарні? А де? Де в лікарні? Та пані, залишіться на місці. Це відео із нагрудних камер поліцейських. Двоє правоохоронців в центрі селища Козова намагаються з'ясувати ситуацію схвильованої пенсіонерки. Та вся її увага прикута до телефону. Пані, будете якісь пояснення давати заяву? Бажаєте чи не бажаєте? Нічого я не... Поліцію викликав пан Володимир. Він розповідає, на автостанції його увагу привернула літня жінка з пакетом грошей. Вона постійно з кимось говорила по телефону і намагалася запхати в термінал одразу велику пачку. Бачу, що ситуація така, що жінка явно попала під вплив. І я пробував якось її з цього стану вивести. Ніяк не виходить. Оскільки реакції ніякої не було адекватної, тому прийшлось взяти з рук телефон і вибити. Вибивши телефон, тут же, в цю ж секунду, знов телефон дзвонить. Чоловік зрозумів, пенсіонерка на гачку аферистів, тож викликав поліцію. Правоохоронці прибули за лічені хвилини. Вас ніхто нічого не обікрав, нічого вас не обідав, ніж у вас все добре. Жінка пояснила, що до неї зателефонувала невідома і представилася слідчою з Тернополя і повідомила, що її донька потрапила в біду. Аби їй допомогти, потрібно заплатити півсотні тисяч гривень. Та дивіться, ми з поліцією, може вам треба якась допомога? Нічого, вас хтось настрашив. Може... Ніхто мене не настрашив. Дивіться, якщо у вас по телефоні тут дзвонить, це можуть бути шахраї телефоні, розумієте? Так, я розумію, я ж... Дивіться, пані, ваша дочка, напевно, не в лікарні, це швидше за все вам шахраї дзвонять. Зараз дуже багато шахрайств дзвонять по телефоні, кажуть, що у вас дитина в лікарні, що ви передали гроші, а насправді то неправда, розумієте? Пані, верніться сюди. Ні, ні, верніться сюди. Я вам ще раз кажу. Почекайте. Попри всі переконання, пенсіонерка втекла від поліцейських, побігла на пошту і звідти переказала аферистам 42 тисячі гривень. Що гроші віддала шахраям, зрозуміла лише вдома, коли нарешті зателефонувала родичам і пішла вже сама в райвідділок. Поліцейськими підрозділу щодня проводяться оці необхідні дії, тобто спілкування з громадами, з громадянами, з перехожими на вулиці. Але українці далі потрапляють на гачок шахраїв. Лише на Тернопільщині від початку року ті виманили понад 1,5 мільйона гривень. Найчастіше потрапляють в тінета аферистів – люди літнього віку, кажуть психологи. Постійно тримаючи жертву на зв'язку, шахраї вводять людину в шоковий стан. Вони не дають змогу комунікувати з іншими людьми, а також звернутися за допомогою. Основне у роботі шахрая – не дати можливості вийти з стресового стану. Від початку року тернопільські правоохоронці зареєстрували понад 1000 проваджень за фактами шахрайства. Зазвичай, кажуть в поліції, дзвінки надходять з місць позбавлення волі або з окупованих територій. І радять швидко завершити розмову і детально самим все перевірити. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».